Добрий день, шановні учні та учениці! Сьогодні урок хімії проведу для вас я, Манжос Олена Юріївна, вчителька хімії спеціалізованої школи номер 57 з поглибленим вивченням англійської мови Шевченківського району міста Києва. На минулих уроках ви дізналися про особливості складу та властивості різних класів неорганічних сполук. Тема нашого уроку – розрахунки за хімічними рівняннями маси, об'єму, кількості речовини, реагентів та продуктів реакції. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, як використати ваше вміння складати та записувати хімічні рівняння для розрахунків за ними. Але спочатку давайте дізнаємось, а навіщо взагалі проводити розрахунки за хімічними рівняннями? Де ми це використовуємо? По-перше, розрахунки за хімічними рівняннями розвивають ваші розумові здібності, а саме навички аналізу інформації та її практичного використання. Окрім цього, розрахунки за хімічними рівняннями ми використовуємо, коли готуємо їжу за певними рецептами або використовуємо побутові речовини. На виробництві за точними розрахунками синтезують велику кількість хімічних речовин. Математичні розрахунки та моделювання хімічних процесів допомагає хімікам створювати інноваційні матеріали та речовини. А в сільському господарстві точно визначати, яку саме кількість добрива потрібно внести до певної сільськогосподарської рослини. Фармацевтам розрахунки за хімічними рівняннями допомагають визначити точну дозу вживаних ліків. Сподіваюсь, я переконала вас у важливості та актуальності нашого уроку. Тож розпочнемо з невеличкого повторення, а саме основних величин, про які ми дізналися в курсі хімії 7 та 8 класу. Кількість речовини позначається літерою N маленьке або літерою ню. Вимірюється в молях. Молярна маса позначається великою літерою М та вимірюється в грам на моль. Маса, яку ми використовуємо в побуті, позначається маленькою літерою М, та в хімії найчастіше одиницею виміру є грам. Об'єм позначається великою літерою В та вимірюється в мілілітрах або літрах. Молярний об'єм позначається великою літерою В з індексом М, одиницею вимірювання є літр на моль або мілілітр на моль. Ці величини пов'язані між собою певними співвідношеннями. Тож, кількість речовини можна обчислити за формулою маса поділити на молярну масу або об'єм поділити на молярний об'єм. Ці величини та формули ми будемо використовувати сьогодні для вирішення задач за хімічними рівняннями. Але спочатку згадаємо, що в хімії дуже часто використовують різні математичні операції, а саме складання пропорцій. Для того, щоб вирішити пропорцію даного виду, 2 відноситься до 6, як х відноситься до 3, потрібно знайти добуток 6 помножити на х дорівнює 2 помножити на 3. Виразити з цього виразу х та отримаємо добуток крайніх членів пропорції та поділимо на середній член пропорції. Відповідь до цієї пропорції х дорівнює 1. Розрахунки за хімічними перетвореннями пов'язані зі стихіометричними коефіцієнтами хімічних реакцій. Так, кількості речовини, реагентів та продуктів реакції співвідносяться між собою як прості цілі числа, які вказані як коефіцієнти в хімічних реакціях. При горінні 4 моль піріту використовується 11 моль кисню, внаслідок цієї реакції утворюється 2 моль ферум-3-оксиду та 8 моль сульфур-4-оксиду. Тож реагенти та продукти реакції співвідносяться між собою як 4 до 11 до 2 до 8. Також за певною умовою ви повинні вміти складати реакцію. Наприклад, умова така. 2 моль магнію вступає в реакцію з 1 моль кисню. Утворюється 2 моль магній-оксиду. Згідно цієї умови запишемо хімічне рівняння. Воно буде виглядати наступним чином. 2 магній плюс О2 дорівнює 2 магній О.
Кількості речовин, реагентів та продуктів реакції співвідносяться як 2 до 1 до 2. Тож ми з вами повторили основні величини, згадали, як вирішувати пропорцію та дізналися, як співвідносяться кількості речовин в хімічних реакціях. Тож застосуємо ці знання для проведення розрахунків за хімічними рівняннями за наступним алгоритмом. По-перше, прочитайте текст задачі та зрозумійте сенс основних процесів. Виконайте хімічну частину розв'язку, яка включає запис короткої умови задачі, запис рівняння або рівнянь, про які йдеться мова, над формулою речовин запишіть значення відомих і невідомих речовин з відповідними одиницями вимірювання, тільки для чистих речовин. Під формулами відомих та невідомих речовин запишіть відповідні значення величин, знайдені за рівнянням реакції. Після цього виконайте математичну частину розв'язку, а саме оберіть той спосіб розв'язку, який більш підходить до даної задачі, наприклад, пропорцію. Здійсніть розрахунки та запишіть відповідь до задачі. Використовуючи отримані знання, перейдемо до розв'язку задачі номер 1. Обчисліть кількість речовини води, яка утворюється при взаємодії алюмінію оксиду кількістю речовини 0,5 моль із сульфатною кислотою. Аналізуючи умову задачі, запишемо дано. Звертаю вашу увагу, що кількість речовини алюмінію оксиду, яка дана в умові, позначаємо маленькою літерою N, в дужках вказуємо формулу речовини, про яку йдеться мова. Тож кількість речовини алюмінію 2О3 дорівнює 0,5 моль. Знайти потрібна кількість речовини води, яка утворюється внаслідок цієї реакції. Розпочнемо розв'язок з хімічної частини задачі, а саме запису хімічного рівняння цього процесу. Алюмінієвий оксид взаємодіє з сульфатною кислотою. Внаслідок цього утворюється алюміній сульфат та вода. Розставимо коефіцієнти даної реакції та підкреслимо ті речовини, про які йдеться мова, а саме про алюмінієвий оксид та воду. Після цього над формулами речовин запишемо ті дані, які дані в умові задачі. 0,5 моль над алюмінієм 2О3 та позначимо невідому кількість води за х. Х моль над водою. Під формулами запишемо співвідношення кількості речовини реагентів та продуктів, які ми встановлюємо за коефіцієнтами. 1 відноситься до 3. Ми бачимо пропорцію, яка виглядає наступним чином. 0,5 моль відноситься до 1 моль, як х моль відноситься до 3 моль. Розв'яжемо цю пропорцію та отримаємо, що кількість речовини води складає 1,5 моль. Запишемо відповідь до цієї задачі. Кількість речовини води дорівнює 1,5 моль. Для розрахунку за хімічним рівнянням ми використали саме хімічне рівняння, склали пропорцію, яка відповідає співвідношенню величин в ньому, та провели математичні розрахунки. А тепер вирішимо задачу номер 2, яка є дещо складнішою. Умова задачі наступна. Обчисліть масу осаду, який утворюється внаслідок взаємодії розчинів, що містять купрум-2-сульфат та натрій-гідроксид масою 10 грам. Зверніть увагу, що в умові задачі дана не кількість речовини, а маса. Позначимо її правильно в умові задачі. М маленьке натрій гідроксиду в дужках дорівнює 10 грам. Потрібно знайти масу осаду, але зараз ми ще не знаємо, яка речовина випадає в осад. Ми запишемо її після того, як запишемо хімічне рівняння. Розпочнемо розв'язок з хімічної частини задачі, а саме запису хімічного рівняння, яке відповідає даному процесу. Купрум-сульфат взаємодіє з натрій-гідроксидом. Внаслідок цього утворюється купрум-2-гідроксид та натрій-сульфат. Дане рівняння потребує певних коефіцієнтів,
Тож розставимо їх 2 перед натрій OH. Далі ми повинні з'ясувати з вами, а яка саме речовина випадає в осад. Нагадаю, що реакції обміну, до яких відноситься і ця реакція, ідуть до кінця за таких умов, як випадання осаду, утворення води або виділення газу. Перевіримо, яка з речовин випала в осад за таблицею розчинності. Виявляється, що в осад випадає купрум-2-гідроксид. Позначимо це стрілкою. Підкреслимо ті речовини, про які йде мова в задачі. Тепер ми знаємо, що в осад випав купрум-гідроксид, помітимо це в умові задачі. Далі ми переводимо масу в кількість речовини, для того, щоб могли підставити її потім над формулами речовин. За формулою, кількість речовини дорівнює маса поділити на малярну масу. Розрахуємо малярну масу натрію гідроксиду за періодичною системою та дізнаємось, що вона дорівнює 40 грам на моль. Підставимо величини та отримуємо значення кількості речовини для натрію гідроксиду. Воно дорівнює 0,25 моль. Ось тепер ми можемо підставити це значення над формулою речовини, яка є в рівнянні. Складемо співвідношення та вирішимо пропорцію. Співвідношення, яке витікає з умови задачі. Кількість речовини натрію гідроксиду становить 0,25 моль. Кількість речовини осаду ми позначимо як х моль. Під формулами запишемо коефіцієнти, які відповідають співвідношенню кількості речовини реагентів та продуктів реакції – 2 до 1. Пропорція, яка витікає з даного запису, буде така. 0,25 моль відноситься до 2 моль, як х моль відноситься до 1 моль. Х буде дорівнювати 0,125 моль. Це кількість речовини купром OH двічі. Але нас з вами запитували масу цієї речовини. Тож переведемо кількість речовини у масу за формулою. Маса дорівнює кількість речовини помножити на молярну масу. Розрахуємо молярну масу купром гідроксиду з таблиці Менделеєва. Вона буде становити 98 грам на моль. Підставимо величини формули та отримуємо відповідь до нашої задачі. Маса купрум-2-гідроксиду становить 12,25 грам. У цій задачі до загального алгоритму було додано перевод величин в кількості речовини, які ми використовуємо для складання пропорцій. Перейдемо до задачі номер 3. Вона виявиться ще складнішою, але насправді вона ж така ж сама, як і попередня. Через розчин, що містить натрій гідроксид масою 4 грам, пропустили карбон-4-оксид до утворення натрій карбонату. Обчисліть об'єм карбон-4-оксиду за нормальних умов та масу утвореної солі. Аналізуючи умову, ми розуміємо, що окрім маси натрію гідроксиду, яка дорівнює 4 грами, ми повинні записати ті величини, які потрібно знайти. І в даній умові їх дві. Нам потрібно знайти об'єм карбон-4-оксиду або СО2 та масу солі, яка утворюється. Це натрій карбонат. Про це йдеться в умові задачі. Розпочнемо розв'язок, як і в минулих задачах, з хімічної частини, а саме запису хімічного рівняння, за яким іде дана реакція. СО2 плюс натрій OH утворюється вода та натрій карбонат. Розставимо відповідні коефіцієнти. Далі ми підкреслимо ті речовини, про які йдеться в умові задачі. У нас їх буде 3. Вуглекислий газ СО2, натрій гідроксид та натрій карбонат. Далі переведемо в масу в кількість речовини. За формулою маса поділити на молярну масу. В попередній задачі ми вже обчислили молярну масу натрію гідроксиду. Вона становить 40 грам на моль.
підставимо величини та знайдемо, що кількість речовини натрій гідроксиду становить 0,1 моль. Запишемо співвідношення, користуючись правилом. Над формулами записуємо ті величини, які дані в умові, це 0,1 моль. Позначимо кількість речовини вуглекислого газу як х моль, кількість речовини натрій карбонату як y моль. Під формулами зазначимо співвідношення кількості речовини реагентів та продуктів реакції за стихіометричними коефіцієнтами 1 до 2 до 1. Ми не будемо одразу шукати обидва невідомі. Ми спочатку здійснимо розрахунок для реагентів. Складемо пропорцію. Х моль відноситься до 1 моль, як 0,1 моль відноситься до 2. З цієї пропорції випливає, що кількість речовини CO2, карбон 4 оксиду, дорівнює 0,5 моль. Але нас запитують об'єм цієї речовини. Здійснимо перевод кількості речовини в об'єм за формулою. Об'єм дорівнює кількість речовини помножити на молярний об'єм. Нагадаю, що за нормальних умов, які вказані в умові задачі, можна взяти молярний об'єм 22,4 літр на моль. Підставимо величини в розрахунок і отримуємо, що об'єм вуглекислого газу становить 1,12 літрів. Ми виконали тільки частину нашої задачі. Перейдемо до другої частини і знайдемо співвідношення, встановимо і вирішимо його для реагентів та продуктів реакції, а саме натрій гідроксиду та натрій карбонату. Пропорція буде виглядати наступним чином. 0,1 моль відноситься до 2 моль, як Y моль до 1 моль. З цієї пропорції випливає, що Y дорівнює 0,5 моль. Це кількість речовини натрій карбонату. Переводимо кількість речовини у масу. Отримуємо, молярна маса натрій карбонату становить 106 грам на моль за періодичною системою. Тож, здійснюючи розрахунки, обчислимо, що маса натрій карбонату буде дорівнювати 5,3 грами. Ми виконали всі умови задачі. Запишемо відповідь. Об'єм вуглекислого газу дорівнює 1,12 літрів, маса натрій карбонату становить 5,3 грами. Ми застосували ваші теоретичні знання для вирішення задач за хімічними рівняннями. Для того, щоб закріпити отримані знання, пропоную прочитати параграф 28 у зазначеному на слайді підручнику. Якщо у вас інший підручник, знайдіть аналогічний параграф в ньому та виконайте вправу 214 та 218 на сторінці 152 зазначеного підручнику. Дякую за увагу. Наш урок завершено. До наступних зустрічей. Уроки на телеканалі «Київ» – це не тільки пізнавально і корисно, а ще й легко та цікаво. Хочеш більше? Всі наші уроки на нашому YouTube-каналі. Переходь за посиланням або QR-кодом, що бачиш на екрані. І навчайся з телеканалом «Київ» з задоволенням.